Київський ранок продовжується, і як завжди, у нас цікаві гості, і ми раді вітати Аліна Кочаровська, засновниця бренду Кочаровська. Доброго ранку. Доброго ранку. Скажіть, будь ласка, як взагалі починається ваш ранок, маючи таку незвичайну професію? Починається ранок прекрасно, з того, що треба нагодувати всіх дітей, у мене їх троє. Вау! Тому ну, ранок він активний. Коли в тебе троє маленьких дітей, то він як мінімум починається з того, що всі прокидаються, ти маєш всіх нагодувати, а потім сама поснідати в 12 нарешті. Дуже маленькі? Двійні 9 місяців і старші 3,5 роки. А, 3,5. Ну, взуття ще собі не обирає. Котре. Звичайно, обирає. Обирає вже, ну, так? Та, що... яка 3,5, ага. Звичайно, обирає. Ага. У неї нещодавно було індивідуальне замовлення у нас в ательє. Угу. Вона фанатка у мене рожевого кольору, дівчинка. І там глітер, там Челсі були з рожевої шкіри, з рожевим глітером. Все як треба. Ваш бренд має величезну історію. Це вже більше 50 років. Коли настав той момент, коли ви вирішили, так, ви будете продовжувати цю сімейну справу? Ну, мені здається, по моїх відчуттях, я це неодноразово розповідала, що це трапилося десь, коли мені було 18 років. Відповідно, у мене був вибір навчатися, там, іти попрацювати потім фахово, чи все ж таки продовжити сімейну справу, можна так сказати, і піти в бізнес. І тоді воно так, оп, спрацювало, і ти думаєш, ну, звичайно, звичайно, сімейний бізнес. Я так розумію, що ви виготовляєте не тільки по замовленнях взуття і сумки, да? Але і у вас є якась лінійка традиційна, тобто це називається... Дивіться, тут такий парадокс, через те, що ми працюємо в форматі гібридного рітейла, угу. Це не так розповсюджено для України, навіть не так розповсюджено для світу, такий формат гібридного рітейла, як у нас. Це означає, що ми працюємо, у нас є три в одному, тобто ви коли попадаєте до нас на локацію, там є магазин, готова лінійка, ви можете одразу купити. Там є кафе. Одразу можете купити, придбати каву. Я можу вам, вибачте, що хотів вам сказати, що можливо я у взутті, так, у жіночому не розуміюся, але у вас найсмачніші сирники, котрі я їм у своєму житті. Дякую. Так, у нас є кафе, відповідно там кава, ми, звичайно, всі ті кофіки, гайд є, і у нас є ательє. Так от парадокс полягає в тому, коли ви запитаєте людей, які знають Кочаровську, то ви можете почути абсолютно різні відповіді. Кочаровська, ну так це ж кафе. Хтось каже, Кочаровська, ну у них же ж можна замовити індивідуально. Кочаровська, ну так це ж магазин. А, так там і замовити можна індивідуально. Тобто ви створюєте міфи. Не міфи, а вийшло так, багато точок знайомства клієнтам з нашим брендом. А от у нас, наприклад, на Подолі, там є, ми зробили від себе, як від компанії, від бізнесу, такий соціальний проект. Ми облагородили, там був такий дворик закинутий, ми запитали дозволу, чи можна його зробити нормальним для відвідування містян. Нам погодили, ми це зробили. Так от ще частина людей знає, Кочаровська – це дворик, де інколи проходять кавер-концерти, і вони всього іншого не знають. Ну, тобто, ну, оцей формат гібридного рітейла, ось так він працює. Ну, чесно кажучи, я пам'ятаю, коли я був перший раз, я сиджу їм, і тут я бачу, що хтось приміряє взуття. І я такий, потім ще хтось приміряє, я не зрозумів, де був, але це дуже кльово. Дякую. А хтось приміряє взуття і каже, блін, там вони ще й каву п'ють. А вона, напевно, дивиться на мене, каже, що він прийшов тут їсть, напевно. Так, ви казали те, що ви робите якісь соціальні проекти. Ми знаємо, що близько десь у 2013 році, вже ну, з того часу ви почали співпрацю з програмою фонду родини Богдана Гаврилишина. Чи можете ви щось розповісти нам про це? Ну, дивіться, це насправді результат нашої такої соціальної колаборації. Це відбулося нещодавно, це відбулося фактично, відбулося вперше минулого року, але зараз все розкажу. Є фонд родини Богдана Гаврилишина. Пан Богдан, він в 2013 році написав декларацію відповідальності людини. Там 15 пунктів, стейтментів. Ми як, ну, це насправді, дивіться, це така глибока і дуже гостра тема для українців. Тому що ми, українці, ментально звикли до прав, але ми не звикли говорити про відповідальність. Тому що ми, українці, дуже часто знаходимося в позиції жертви, і нам всі винні. Всі навколо, і все навколо нам винні.
Але зараз і ще в 13-му році, і Богдан Гаврилишин, він це розумів. Він не дарма, мабуть, написав ці 15 пунктів тоді. Це дуже круто, я дуже рада, що нам вдалося співпрацювати. Що ми запропонували? Був благодійний вечір і благодійний аукціон на підтримку фонду. І Патрисія, донька Гаврилишина, вона, ми з нею товаришуємо, дружимо, наші цінності збігаються. Вона подзвонила і запропонувала, давай якось ви долучитеся до аукціону. Окей. І ми придумали, ми розробили сумки. Запропонували зробити сумки з ременями, а на ременях написати стейтменти з декларації відповідальності. І вони настільки класно спрацювали. Тобто, сумка – це та річ, яку ми, дівчата, жінки, з задоволенням носимо кожного дня, купуємо. Ми обрали нашу таку саму знакову модель сумки. Зробили на аукціоні, всі сумки продалися, звичайно. Це дуже круто було. І потім сумки поїхали в Давос на економічний форум, тому що там була одна з панелей в Українському домі, яка була на підтримку фонду. І там показали сумки, там вони сподобались теж, тобто аудиторії. Ми про це зробили пост в Інстаграмі, і через декілька годин, коли пост набрав 4 тисячі лайків, ми зрозуміли, що нам терміново треба зробити. Там просто лист очікування заповнювався настільки швидко. Тобто дівчата, жінки почали писати, як придбати. Ми зразу ж зреагували, сказали, окей, лист очікування. І почали просто всіх записувати. Через 3 тижні ми випустили вже лінійку сумок. Це сумки і це ремені окремо принтовані, на яких є стейтменти. У декларації є своя така коротка назва, хештег BH15, Богдан Гаврилишин 15. І от в мене теж є, в мене з дітьми пов'язаний стейтмент. Сьогодні о 5 ранку ми піднялися на 25-й поверх телецентру, зайшли у відеоархів, і нам видали от таку величезну відеокасету, де з вашої презентації. Ми можемо її зараз подивитися. Так, давайте подивимося. Літнього вечора мені подзвонила Патрисія і каже, слухай, ми будемо проводити благодійний аукціон вечір в підтримку фонду родини Богдана Гаврилишина. Давай щось зробимо. I would call it experiment, yeah? I didn't have an aim, you know, that it should be very successful. Тому я з нею люблю працювати. Бо це не є, ой, слухай, продаємо скільки сумок. Зовсім не. Це було точно, що ти кажеш, тому я люблю з нею працювати. Ми не знали, куди воно приведе, абсолютно. Ми навіть уявити з Патрисією не могли, що через 6 місяців після того, як ми по телефону проговорили ідею, а давай зробимо сумки, а давай на них нанесемо принти. І це ж така класна інтерпретація в повсякденному житті такої великої історії. Я ще не бачила сумка, що тобі дає таке, how do you say, ентузіазм. We're going to donate 20% from the sales to the foundation of family Богдан Гаврилишин. Це буде донейшн в фонд сім'ї Богдана Гаврилишина, відповідно, на підтримку програм. Там просто є дуже круті програми, які опікуються молоддю, тобто вони відправляють їх, навчають в різні країни, передові. Я так само, я дуже люблю, коли я щось куплю, я знаю, що частина мій гроші піде до якусь добру ділу. В цьому проєкті просто піднімається насправді дуже така глибока штука. Воно все резонує. Воно резонує з цінностями нашої компанії, і це круто, чому ми працюємо, тому що цінності збігаються, візія у нас однакова. Я дуже горда, коли я його ношу, йду в Швейцарії, чи не знаю, де я йду, літаю. Я завжди люблю його покласти, я дуже обережно його покладу, щоб воно було видно. Кожен з українців може бути долученим до того, щоб змінювати щось в Україні на краще. І це один із тих проєктів, який дає можливість це робити в тому числі. It says something good about the world. Київський ранок продовжується. У нас сьогодні гості зі світлими справами, зі світлими ідеями. Аліна Качаровська, ми знову раді вас бачити в нашій студії. Бачите, ми знаємо, що у вас не тільки у Києві ваші точки, куди люди приходять міряти взуття та пити каву. Ще й в Одесі. Так, 15 грудня ми відкрилися в Одесі. Угу. Тобто ми такі маленькі в Одесі, нам всього 3 місяці. Не пішли в море купатися 15 грудня? Ви не повірите. Вперше, от з моменту, коли ми приїхали,
переїхали в Одесу, там дивитися, шукати приміщення і так далі. Вперше море я побачила 2 тижні тому, коли приїхала в Одесу. Ну, ти настільки в роботі, угу, і настільки її багато, ти приїжджаєш, там ремонт, там відкриття, там робота з командою, ще щось, і ти постійно, і ну, вже наша команда запитувала: Аліна, ну ти море бачила? Вже запитують з одеським акцентом, так? А відрізняються люди, як ви відчуваєте цю різницю? Одесі зовсім не єдине, що точно присутнє в Одесі, і воно дуже класне, і це я вважаю те, чому там всі інші, да, ми можемо повчитися. У них є такий, знаєте, вайб насолоджуватися. Да? Ну там ми в Києві такі ран-ран-ран, ми біжимо постійно. А там все ж таки у них така є оцей момент, знаєте, як в італійців Дольче Віта, і він дуже класний. Тобто трошки спокійніше. Але в насолоду. Я так розумію, що ви співпрацюєте, як і раніше, з Житомирською фабрикою, да? Я правильно? Не помиляюсь? Помиляюсь. Ай-яй-яй. Я скажу сленгою. Fake news. Yes. Я про це і хочу запитати. Можливо, тому що преса пише часто щось з Житомира. Розкажіть, як це відбувається? Качуровська і Житомир — це різні. Це не різні, це два нерозривних слова. Ну, бачите, значить це я правильно сказав. Розкажіть, як це відбувається, оці 150 кілометрів, як воно дається? 130. 130 кілометрів, година їзди на машині по прекрасній дорозі. Взагалі, Житомир — прекрасне місто, шикарне. У нас, коли працівники переїжджають працювати в Житомир, вони кажуть, це майже як Італія. Ну, до речі, дійсно, це правда, я тут не перебільшую. Житомир — у нас власна фабрика, власне виробництво. Ми ніколи на аутсорсі, ніколи, never ever не працювали. Це наше виробництво, ним керує моя мама. Тобто нас в бізнесі, взагалі в Інсімейні, нас троє співвласників. Я, чоловік і мама. Просто я таке більше з'являюся скрізь, усіх асоціація зі мною, але нас троє. Кожен відповідає за свою частинку. І в Житомирі, я сама народилася в Житомирі, я з Житомира, і виробництво завжди було там. Спочатку маленьке ательє, маленька майстерня, потім тепер уже повноцінна міні-фабрика. От хотів вас запитати, дивіться, ви розумієте повністю увесь склад та діяльність самого і ательє також, так? Ви можете нам розказати, нам, чоловікам, як створюються, як знімаються мірки, що треба, з чого починають, коли створюють взуття? Для індивідуального. Ну дивіться, це насправді от індивідуальне замовлення, по-перше, це просто. Тут нічого екстра складного немає. А по-друге, це можливість реально поекспериментувати. І коли у вас є конкретний запит, це може бути навіть економія часу. Ну, наприклад, є там конкретний запит на весілля. Ну, як правило, конкретні запити з'являються під події. Весілля. А ви шукаєте там, я жінка, мені потрібні лавандові лодочки, лавандові, з, не знаю, там, з блакитним бантом, наприклад. Ну, так я собі уявила. І от, щоб зекономити час і не шукати по всіх магазинах, інтернетах, платформах і так далі, можна прийти в ательє і зробити замовлення. Тобто обрати у нас більше 600 варіантів матеріалів, з яких ви можете виготовити взуття, для сумок трошки менше. З вас знімуть мірку, ви зможете поміряти весь рендж наших колодок. Тобто коли я дівчинка, і я сумніваюся, а мені буде зручно виходити на весіллі чи не буде? У нас є вся розмірна сітка від 34 до 42 розміру. Тим паче, я знаю, наскільки важко дівчатам, у кого 34 або 42 другий розмір, знайти в принципі для себе взуття. Я вже не кажу про щось там екстра особливе. І це все можна поміряти, ти відчуєш, о, зручно, окей, я виходжу в них, все весілля. І відповідно потім замовити на цю колодку, наші взуттєві стилісти знімуть з вас мірочку, поміряють. Я переміряла за своє життя тисячі ніг, я знаю про ноги все. Я жартую інколи з клієнтами, кажу, в разі чого можу там потім видати книжку, там 1000 особливо стилістських ніг. Ноги, котрі я побачила. Так, або приблизно так. І відповідно потім обрати матеріали, все підібрати, зробити проміжну примірку, приміряти, а потім вже забрати готовий результат. Ну, для мене ательє, ми виросли як там бізнес, можна сказати, з ательє, тому воно... ну, це цей момент, коли ти можеш погратися і реально, а ти потім ще й створюєш пару, і вона унікальна. Вона одна єдина у світі. Більше такої немає.
Я коли заходив в відеоархів, я заходив ще одну відеоплівку, заклав свій паспорт. Ми можемо зараз подивитися, як відбувається взагалі процес. Давайте, тому що Вані не видадуть паспорт. А нам кажуть, є відео. Чекаємо. І, власне, якщо повертатися до питання про комплектуючі матеріали, то я з чоловіком декілька разів на рік ми їздимо в Італію. За майже 4 роки ми відвідали, мабуть, більше 100 фабрик в Італії. Фабрики, які виготовляють всі комплектуючі, починаючи від ниток, закінчуючи підборами, устілками, колодками, шкірами і так далі. І ми знаходимо своїх казкових виробників, своїх виробників мрії. І нам дуже приємно, що ми працюємо, наприклад, з тими колодочними фабриками, які виготовляють колодки для всесвітньо відомих взуттєвих брендів, таких як Prada, таких як Sergio Rossi, таких як Chloe, Celine і так далі. Ну, це десятки брендів. Нам дуже приємно, що ми працюємо з тими ж виробниками підборів, які роблять, наприклад, вибагливі підбори для Шарлотти Олімпії. І тому, власне, ми пропонуємо вам все найкраще, тому що ми їдемо туди самі, ми обираємо останні тенденції. Нас знайомлять самі виробники з тим, що з їхніми новими розробками. І це дуже класно. По-перше, це нас заряджає завжди на нові ідеї, власне, звідти ми і привозимо натхнення. І це дає нам можливість давати вам той продукт, який і доступний в усьому світі, який використовують найкращі взуттєві бренди світу. Ми хочемо, щоб наше взуття могли собі дозволити велика кількість людей, при тому, що там буде зібрано все найкраще, найкраще, найкраще. І, власне, ми сформували для себе таке теж поняття, як fair price, справедлива ціна, яка зараз активно використовується багато де в світі. Справедлива ціна означає, що при використанні дуже якісних матеріалів, найновіших, останніх досягнень взуттєвої індустрії, ми пропонуємо абсолютно нормальну, адекватну, справедливу ціну за товар. Ми завжди будемо раді вас бачити в нашому Качаровське Story Cafe, в нашому Качаровське ательє, де ви зможете втілити свої взуттєві мрії. Ласкаво просимо! Аліна Качаровська в нашій студії, людина, яка надихає інших людей і взуває в найкращому сенсі цього слова. Скажіть, будь ласка, я читав інтерв'ю, і ваша цитата, що ви хочете робити в Україні Prada за 2500 гривень. Оля Котрус, привіт! Да. Що вас надихає, які бренди, можливо, подорожі, якісь місця у світі? Подорожі, місця у світі, що надихає. Класне питання, його люди часто люблять ставити. Насправді, тому що, мабуть, знаєте, це такий якийсь всесвітній запит на натхнення. Де його брати, тому що от ми прокидаємося вранці, і ми вже маємо бути натхненні. Ну, мені пощастило, тому що, чесно, мій ранок, коли він починається з дітьми, він вже натхнений. Вони дають, ну, для мене діти – це сила, це місце сили, це шалена енергія, яку вони тобі дають. Вони ніби забирають твій час десь, ну, не забирають, а просто, да, дітям він потрібен від тебе, твоя увага. Але в той же момент вони дають тобі дуже багато сили і енергії. І якщо говорити про натхнення, то тут є багато. Достатньо зустріти в день людину, яка тобі скаже декілька теплих слів в адресу бізнесу, тобі. Там, одного разу мені таксист зробив комплімент, а він слухав просто, як я нараду проводила по телефону. І сказав, оу, а ви так класно проводите наради. І це тобі теж дає свого роду натхнення. Ну, тобто, банально, просто комплімент від таксиста, і ти думаєш, ну, класно, а раптом він дивиться на все зараз. Ви ще моє взуття не бачили. Так, да, в тому числі. І, звичайно, дуже класно працюють подорожі. Дуже класно. Коли ти виїжджаєш, у тебе змінюється картинка, і зразу перезапускається все в голові. Топ-3 місця сили у світі. Вау! Ще їх немає. Вони Житомир, ще... да? Житомир, точно! Житомир, це Київ і Одеса. Правда. Місце сили. Ну от, бачите, ви краще за мене, знаєте, моє місце сили. Житомир точно буде одним з цих трьох місць. Які у вас плани на цей рік? Я розумію, що це творча... Я розумію, що це питання банальне, але у вас особливо творча робота. І я розумію, що це, можливо, у вас якісь є плани щось особливе зробити у цьому вашому бізнесі. Ну, дивіться, ми зараз нарешті
через, я вже не знаю скільки, 13 чи 14 місяців роботи, ми готові до запуску свого одного із проєктів. Ну, тобто, уявіть собі, да, ви над чимось працюєте 14 місяців, і ви нічого не можете показати. І нарешті, наступного тижня, швидше за все, ми стартуємо з нашим онлайн 3D-конструктором на сайті. Це те, над чим ми працювали 14 місяців, тобто це 3D-моделі наших виробів, взуття і сумок, коли ви можете обрати різну шкіру, воно так все прокрутиться, 360, ви зможете нанести кастомізацію, прикласти там брошку на лодочки, і все буде в вашому кольорі, в вашому розмірі, і зробити замовлення онлайн через 3D-конструктор. Не дарма я поставив це питання. Друзі, Аліна Кочаровська в нашій студії була, надихнула нас на цілий день, і я вже думаю, що мені треба сьогодні перевзуватися. Так, і також в найкращому сенсі цього слова. Дякую, що завітали до нас. Дуже вам дякую.